Кохання – це прекрасне почуття, яке здатна щиро і всім серцем відчути кожна людина. Але чомусь не всі згодні відкритися йому. Глибина і сила кохання буде залежати від того, наскільки людина готова впустити в себе це почуття. Зрада – це те, що посягає на любов своїм агресивним і нетактовним втручанням у відносини між чоловіком і жінкою. Вона може статися, а може просто погрожувати можливістю своєї появи. У цей момент багато залежить від сили кохання. Чим сильніше почуття, тим болючіше вдарять зрада. Найцікавіше, вона здатна як розірвати відносини, так і навпаки посилити чуттєвість між люблячими людьми. Ashleymadison.com – провідний світовий сайт позашлюбних знайомств. Оголосив сьогодні про прихід на український ринок. Україна – це вже 47-ма країна, що вступила до престижного клубу держав, які мають доступ до анонімного сайту знайомств. Ми мали змогу на узбережжі Середземного моря поспілкуватися із засновником та генеральним директором сайту Ashley Madison Ноелем Бідерманом. Містер Ноел розповів, що вирішив створити сайт, коли прочитав статтю про те, що не менше 30% людей, зареєстрованих на звичайний сайт знайомств, перебувають у шлюбі, але представляються вільними від відносин, щоб знайти коханця або коханку. Мистер Ноэл, расскажите, пожалуйста, о вашем проекте, что это за проект и чему он посвящен? Я засновник сайту AshleyMadison.com. Це сайт знайомств з несподіваним поворотом, тому це унікальний сайт для людей, які вже перебувають у відносинах. Він запущений вже в 48 країнах. Ним користуються 36,5 мільйонів людей, і це другий за величиною сайт знайомств в світі. 36.5 million users and is the second largest dating service in the world. Как давно стартовал этот проект? Кто придумал, кто был инициатором и почему? Ми стартували у 2002 році, в день напередодні Дня Святого Валентина. Ми тепер називаємо цей день «Чарівний день» серед наших співробітників. На сьогоднішній день проєкту вже 13 років. Скажіть, наскільки конфіденціальні дані і наскільки вони правдиві на сайті? Ashley Madison – це місце, де ти можеш знайти людину, яка мислить так само, як ти, який сам, як ти, який цікавиться тим же, чим і ти, і допоможе зберігати ваше спілкування в секреті. Ми знаємо, що практично всі наші члени намагаються тримати це в секреті від їх подружжя і партнерів. Також ми створили технології, які допомагають тримати в таємниці листування, ваші фотографії. Навіть якщо ви більше не користуєтесь послугою, це все великий секрет. З самого початку, як тільки ви підписуєтеся на Ashley Madison, все анонімно. Ми не вимагаємо вашого імені. Наступний етап – це особисті фотографії. Вони знаходяться під одноразовим ключем, щось на зразок маски, завдяки якій ніхто не може ідентифікувати особу. Наш чат побудований на можливості включити уяву. Ви можете спілкуватися в реальному часі у віртуальному кафе, на віртуальному пляжі на заході, у віртуальній кімнаті готелю. Я думаю, навіть спосіб анулювання вашого профілю в Ashley Madison відрізняється від інших сайтів всесвітньої павутини. Ми не просто вимикаємо ваш профіль, ми повертаємося в минуле, видаляючи всі повідомлення, які ви послали, всі фотографії, якими ви ділилися. Ви перетворюєтеся в примари, як ніби ви ніколи не існували. І останнє, напевно найважливіше, ми ніколи не знімаємо з вас гроші від нашого імені. Ви ніколи не дізнаєтеся, що це саме ми зняли гроші з вашої кредитки. І наскільки багато случаїв відслежуєте ви цю статистику, люди непосередньо зустрічаються після такого віртуального спілкування? Так, ми об'єднали близько 150 тисяч членів сайту тільки за останній рік. І виявилося, що 98% зустрілися в реальному житті. Але чим все закінчилося у 80% з них, ми не знаємо. Але це виявилося, що 98% зустрілися в реальному житті. But it turns out a huge percentage of people come to meet
And out of that, a very large percentage get into some form of intimacy. А каждый может зарегистрироваться на этом сайте, платная это услуга или бесплатная? Реєстрація безкоштовна. Також безкоштовно створити профіль, сказати, хто ви, чого хочете і чого шукаєте. Але плата приходить, коли ви хочете почати спілкуватися один з одним. І тоді, за приблизно $29, у вас з'явиться шанс поспілкуватися з 20 унікальними членами сайту. Тобто, ми знімаємо плату лише за початок спілкування. Після цього все безкоштовно. А скажите, процент все-таки посещаемости сайта из регистрированных людей – это больше мужчины или женщины? Це прекрасне питання, і дуже важливо знати на нього відповідь, яка полягає в тому, що в кожній країні, незважаючи на те, що наш бренд сфокусований на жіночу аудиторію, чоловіків у нас більше. Але тут є одне але, тому що у нас зареєстровані сотні тисяч чоловіків, кому 65 і більше. Ми звемо їх поколінням Віагри, і ми не маємо відповідних для них жінок. І я думаю, що тут багато біології в грі, яка з'являється, коли все йде до чогось на кшталт зустрічі. І тому я думаю, що ви повинні дивитися на два фактори. Вік. Давайте подивимося на людей до 30, які будуть окремою соціальною групою. Наприклад, моя мама буде вести себе інакше, ніж ви. І кожне наступне покоління буде вести себе по-різному. І я також думаю про міський фактор. Ми повинні дивитися на великі міста, на жінок, які готові зірватися і переїхати в інше місто заради кар'єрних можливостей, заради коханця або чоловіка. Такий тип людей є більш терпимим до різного роду ризиків. І ми бачимо міста, такі як Сідней, або Цюріх, або Париж, або Нью-Йорк, або Торонто. Серед людей від 30 до 40 років у нас однакова кількість чоловіків і жінок. Але якщо ми подивимося на більш старші вікові групи, це співвідношення змінюватиметься. І ще такий вопрос. Є ли различия по странам непосредственно? Допустим, это страны Европы, это Америка, это, может быть, Азия, где больше всего регистрируются. So on a country basis, you know, Japan would be our most popular in terms of per capita usage. Серед країн найпопулярнішим наш сайт став у Японії, ґрунтуючись на термінах набору мільйона передплатників. У нас з'явився мільйон представників Японії всього за 9 місяців. У той час, як в Північній Америці, на це пішло майже 5 років. Ми можемо побачити деякі тренди. Японія-Бразилія – місця, де використання сайту росте дуже швидко. Я думаю, це все залежить від жінок-користувачів. Чим більше зацікавлених жінок з'являється на сайти, тим більше буде і чоловіків. Але якщо говорити про інші області, в таких місцях, як Австралія, Швейцарія і Канада, наш сайт дуже популярний. On a per capita basis, places like Australia do really well for us, Switzerland does really well for us, and Canada. Так як ми представляємо вот, Україну непосредственно, отличается менталитет, по вашому мнению, європейських людей, американських і непосредственно, несмотря на то, що ми как бы в Європі, да? Вот, непосредственно українських, русских, білоруських людей. I think what we've seen so far in the difference between the Europeans and the Americans is that in Europe, I think nobody wants to be cheated on, right? Я вважаю, різниця, яку ми можемо побачити між європейцями і американцями, це їх реакція на зраду. Звичайно, бути обдуреним не хоче ніхто, але я думаю, що європейська чутливість така, що коли зрада розкривається, у них немає миттєвої реакції, що ми повинні розлучитися. Вони спочатку проведуть дискусію на тему: "Окей, це трапилося. Чому це трапилося?" Завжди є роздуми на цю тему. Я думаю, що в Америці зазвичай більш сильна реакція. Їм треба, щоб хтось пішов. Також можемо сказати, що в Європі до сервісу приходять жінки від 40 до 50, іноді ті, кому трохи за 50. А в Америці Ashley Madison більш популярний серед жінок від 30 до 40, тому можемо помітити вікову відмінність. Я не знаю ще, як це буде в Україні чи Росії. Для нас це теж буде окремим досвідом. And so really quickly we will be able to tell you who's using the service, why they're using the service and who they're acting with, you know, but to speculate right now, I don't know how people are going to react differently. I just know that infidelity happens in the Ukraine like it does everywhere else on earth,
and that actually Matson's a better alternative to having an affair in the workplace. Отслеживается такая тенденция посещения сайта несовершеннолетними и если какие-то запреты. So every profile, кожен профіль, кожне фото, будь-яке спілкування контролюється нашим сервісом. Це коштує мільйони доларів на рік, щоб оплатити роботу наших десятків і десятків співробітників. У нас є офіси на Кіпрі та в Торонто, де працюють люди з мовними навичками, які контролюють цей елемент. Чи можемо ми спіймати всіх, хто порушує правила? Ймовірно, що ні. Але якщо хтось витрачає гроші на спілкування з кимось, хто незаконно перебуває на сайті, ми повертаємо ці гроші. Також у нас є розумні алгоритми. Тобто, якщо ви спостерігаєте за сервісом, як ми це робимо протягом 13 років, ви можете зрозуміти типову поведінку. Наприклад, заміжня жінка реєструється на сайті, оглядається, читає профілі інших людей, читає свої електронні листи. Можливо, додасть свої особисті фото. Дуже рідко хто стане додавати публічні фото і відсилати 27 листів в перші 10 хвилин. Якщо хтось веде себе неправильно, ми відловлюємо його листи і не доставляємо їх адресату. І оскільки спілкування на нашому сайті коштує гроші, і якщо в тебе немає кредитної картки, почати спілкування просто неможливо. Тому ми думаємо, що в даному питанні допомагають три фактори. Людський фактор, наші алгоритми і економіка, яка обмежує можливість використання сайту. Все це може зловити негідну поведінку. І плани на дальніше ваші? Я почав цю подорож 13 років тому, і я не міг уявити, що одного разу буду сидіти тут з вами і розмовляти про запуск сайту в Україні. Але подорож ще не закінчена. Є ще багато місць на землі, які могли б стати частиною Ashley Madison, і я думаю продовжувати це робити. Ви знаєте, пенсія не для мене. Я повний енергії гендиректор, і переді мною ще більша частина світу для прийняття угод. Я допомагаю, я так думаю, людям знайти своє щастя в Ashley Madison, і я збираюся продовжувати цю подорож. Родина – це маленька держава із своїми кордонами, і порушувати їх чи ні – вибір кожного. There's nothing there.